Нашу Україну посісти гідне місце у Царстві Небесному, а нам сьогодні витримати у тій нелегкій борні за Україну. Помолимося за наших осіб і братів, які поклали життя своє у ті роки страшного випробування в час голодомору нашої України. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на небі та на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, радуй благодатна Марія, Господь Бог з тобою, благословена ти поміж жінками і благословена плідом Твого, бо ти породила Спасителя душ наших. Отпусти, Господь, пронищення вільні чи невільні, що ми в слові чи в ділі, чи в дусі, коли не ми нарішили перед тобою, Господи. Все їм, Боже, прости, бо ти добрий і людина любить, вічна їм пам'ять. Вічна їм пам'ять і царство Небесне. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Щиро дякую за таку щиру, відвертну молитву. Нехай Господь прийме і душі у Небесне Царство, а вам доброї та і Боже благословення. Слава Ісусу Христу.